Реанімаційне відділення розраховане на 6 ліжок, заповнене постійно, говорить лікар-анестезіолог Андрій Коваленко. Один із хворих у відділенні заінтубований, інші – на великих потоках кисню. Хворі всі важкі, з ускладненнями, всі мають супутню патологію – гіпертонію, діабет, нарушення ритму. Всі люди з великою поліморбідною патологією. Стан їх важкий, потребують великих об'ємів кисню, всю остальну терапію, яка згідно протоколу. Річ в тому, що до нас поступають хворі вже з інших відділень або із дому вже на другому, третьому тижні захворювання. В чому вся біда, розумієте? У них вже ковіда немає, лабораторно, а вже є стадія ускладнень. Раніше у реанімації також були хворі із пневмоніями, говорить Андрій Коваленко. Втім, не в такій кількості. У мене навіть є мої колеги, які до сих пор там. Пневмонії раніше ж було. Що вони лікували? Я кажу, ви лікували, не в такий же обсяг, а люди. Представте, у мене зараз 6 коек, 6 тяжелених ковідних хворих. А є ще ж другі хворі, розумієте? З других болезней ніхто не відміняв. Ковідне відділення організували на порожньому поверсі. Розраховане воно на 24 ліжка, 20 кисневих точок. Лікуються тут лише пацієнти із підтвердженим діагнозом коронавірус. Сюди потрапляють після отримання позитивного тесту на ковід з клінікою важких пневмоній. Там, де сатурація повинна бути нижче 92, іноді кладемо із дещо вищою сатурацією, якщо є важкі супутні патології. Захворювання серця, після операції на серце, на судинах, хворі із супутніми онкологічними захворюваннями. Тоді ми вже не дивимося на низьку чи високу сатурацію, кладемо, адже потрібний нагляд та медична допомога. Із підозрою на коронавірус хворі перебувають у інфекційному відділенні. Тут кисневих точок немає, заміняють концентраторами. Загалом 40 ліжок. Кисневі концентратори. Підключаємо хворих. Якщо ми бачимо, що концентратор не допомагає, таких хворих ми переводимо або в ковідне відділення по важкості стану, якщо стан дозволяє, там є кислородні точки, або в реанімаційне відділення. Кисень до лікарні подається з циліндрів із рідким киснем. Мають балони із газоподібним киснем, втім його витрата більше, говорить агент з постачання Анастасія Журавльова. Це у нас виходить жидкий кислород. Це у нас рідкий кисень. 5 циліндрів по 225 кілограм. Заправляється 220 кілограм рідкого кисню, тоді циліндр вмикається, газифікується, перетворюється на кисень і йде по рампі по системі через відводку на відділення. Кисень газоподібний витрачається набагато більше. 6 балонів нам вистачає тільки на 30 хвилин роботи. Циліндри, коли заправляються, з нинішнього розходу нам 6 циліндрів вистачає на добу. Хворих на COVID-19 у Южноукраїнській міській багатопрофільній лікарні почали приймати з вересня 2020 року. Сьогодні в закладі 70 ліжок для лікування коронавірусу. На 1 січня проліковано 509 хворих із COVID. Зараз у нас 57 хворих, як я сказала, це 80% завантаженості наших 70 ліжок. Всього в лікарні працює 534 особи. З них задіяних безпосередньо на боротьбу з COVID 134. До нас поступаючі хворі з Арбузинського району, буває з Братського, буває Доманівка. Достатньо у нас і лікарів, достатньо у нас медичних працівників, які задіяні в цьому процесі, які працюють в нашій лікарні. А ми справляємося з цим процесом. У Южноукраїнської багатопрофільної лікарні укладені всі ковідні пакети із Національною службою здоров'я України. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.